провели перелік присутніх, всі делегати з'їзду на місці. Хорошо. Тобто продовжуємо з'їзд, який ми розпочали у п'ятницю. Да. Шановні колеги, значить, я пропоную продовжити наш з'їзд. Сьогодні 8.07 для фіксації відеокамер. Да, понеділок. Понеділок, 8 липня 2019 року. Продовжуємо наш позачерговий 25-й з'їзд Радикальної партії і з двох питань порядку денного. Про виключення кандидатів у народні депутати, включені до виборчого списку політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року. І про звернення до Центральної виборчої комісії щодо скасування рішення в частині реєстрації кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі, включених до виборчого списку політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року. Минулої п'ятниці, коли ми з вами розпочали з'їзд, ми провели ретельне обговорення ситуації напередодні виборів, як працюють ті чи інші кандидати. І у зв'язку із обговоренням, яке в нас було в першій частині з'їзду в п'ятницю, є необхідність прийняття рішення. Тому я прошу Олег Вячеславович коротко підсумувати обговорення в п'ятницю і до кого є зауваження, які пропозиції. Ми підсумували роботу наших кандидатів в народні депутати і маємо незадовільну роботу деяких кандидатів і пропозиції виконкому, пропозиція штабу, який займається організацією виборами, що деякі кандидати в депутати незадовільно працюють на забезпечення результатів виборів на депутатів. Це Вовк Віктор Іванович, Купрієнко Олег Васильович і Кіріченко Олексій. Пропозиція виключити даних депутатів із списку кандидатів в депутати Радикальної партії на позачергових виборах в депутати. Це пропозиція з'їзду. Є підстави для прийняття таких рішень? Так. Кіріченко Олексій, підстава заява про власне бажання, тобто це є рішення обоюдне. А Купрієнко Олег Васильович і Вовк Віктор Іванович, підстава, незадовільна робота і самоусунення від роботи на парламентській кампанії. У Вовка Віктора Івановича номер у виборчому списку 10, у Купрієнка 14. Так. Угу. Взагалі не працюють? Взагалі не працюють. Угу. Ви звертали, щоб працювали? Так, ми неодноразово зверталися для того, щоб дані депутати працювали, але нема взагалі ніякої реакції. І ми вважаємо, що дані дії кандидатів в депутати не дають можливості працювати далі команді. Інші пропозиції є? Ні. Немає. Хорошо, дякую. Ми у п'ятницю з вами дуже серйозно обговорювали питання щодо роботи наших кандидатів у депутати. У нас надзвичайно складна ситуація. Я говорю не лише про нашу передвиборчу ситуацію, а про ситуацію в Україні. Я хочу, щоб кожен, хто отримає мандат народного депутата, щоб це були люди, які цей мандат вигризли довірою людей, підтримкою людей і так далі. Я не дозволю ні одному, наголошую, отримати цей мандат на шару, нічого не робивши. От я вчора повернувся з Франківська, за суботу-неділю в мене Волинь, Рівне, Франківськ, 4 ефіри, 4 зустрічі і так далі. Як може бути так, що лідер пахає, хтось не пахає і отримує мандат? Більше того, я вам обіцяв, що керівники обласних партійних організацій матимуть шанс своєю роботою отримати статус і довіру людей, і статус народного депутата України.
І тому, якщо ви працюєте, ви маєте право на те, щоб стати народними депутатами. Хто не працює, такого права не має. Тому в результаті аналізу, який був проведений, який доповів зараз керівник, перший заступник керівника виборчого штабу Олег Вір'янов, на жаль, наші шановні колеги Віктор Вовк і Олег Купрієнко, вони не роблять все для того, щоб партія здобула перемогу. На ефіри не ходять, один із них, інший самоусунувся від роботи. Я вважаю, що це несправедливо і нечесно, коли один пахає, щоб отримати довіру людей і мандат, а інший нічого не робить і отримує. У мене принцип такий, в мене немає свій чи не свій. У мене свій той, хто пахає. Хто не пахає, значить, уже не свій. Скільки років був би незнайомий і які б стосунки не були. Я хочу, щоб кожен з вас став народним депутатом і отримали цей мандат потом і кров'ю, а не на шару. На шару в цьому житті тільки сир в мишоловці. Усе інше, то, що ти здобуваєш своїм горбом, те ти ціниш. Що ти получаєш на шару, ніколи не ціниш. Так до нього і ставишся. Тому я пропоную прийняти рішення з'їзду і виключити з виборчого списку Радикальної партії в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Віктора Івановича Вовка, який у цьому списку номер 10. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Відповідне звернення направлено до Центральної виборчої комісії. Я пропоную делегатам з'їзду виключити з виборчого списку Радикальної партії у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Купрієнка Олега Васильовича, який у виборчому списку під номером 14. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Утримався? Нема? Рішення прийнято одноголосно. Я пропоную виключити у зв'язку з поданою заявою із виборчого списку Радикальної партії у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Кириченка Олексія Миколаївича. Номер у виборчому списку номер 23. Олексій, я мав з ним сьогодні роботу вранці. Він подав заяву про те, що він складає, виходить з виборчого списку, він залишається в команді і продовжує виконувати обов'язки мого помічника, ким і був до обрання народним депутатом. Хто за те, щоб виключити Кириченка, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Отже, рішенням 25-го з'їзду позачергової політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка із виборчого списку Радикальної партії у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року виключені Вовк Віктор Іванович, Купрієнко Олег Васильович, Кириченко Олексій Миколаївич. Я відповідне рішення підписую прямо зараз і доручаю виконкому партії негайно відправити, передати його до Центральної виборчої комісії для прийняття рішення. Секретар Сметана, підпишіть, будь ласка, рішення. Підписуйте рішення. Центральної виборчої комісії Радикальної партії України, Радикальної партії Олега Ляшка з правом виборчого голосу. Прошу також у зв'язку з прийнятим рішенням про відкликання із списку Купрієнка Олега Васильовича підписати відповідну заяву, прийняти рішення про відкликання його з посади уповноваженого представника Радикальної партії Олега Ляшка в багатомандатному виборчому. Так, я підписав це рішення. Далі. Ще одне рішення, яке нам треба прийняти, відповідно до пункту 2 частини 5 статті 61 Закону України про вибори народних депутатів України, звернутися до Центральної виборчої комісії з вимогою скасувати реєстрацію кандидатів народні депутати України Вовка Віктора Івановича, Купрієнка Олега Васильовича, Кириченка Олексія Миколаївича, включених до виборчого списку політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка
відповідно під номером 10, 14, 23 у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року з виключенням їх з виборчого списку. Хто за це рішення, прошу голосувати. За, хто проти, утримались. Одноголосно. Рішення прийнято. Я підписав відповідні рішення про виключення Вовка, Купрієнка, Кириченка з виборчого списку, про звернення до Центральної виборчої комісії прийняти необхідні рішення. Я уповноважую Євгена Відмиша, який представляє нашу партію в Центральній виборчій комісії, негайно ці документи в ЦВК для прийняття відповідного рішення. Шановні делегати, шановні колеги, як ви знаєте, в мене дуже добре серце, але цій доброті завжди є межа. Межа одна, коли людина не працює і коли вона думає, що може на горбу їхати в рай, на моєму горбу, до парламенту. На моєму горбу до парламенту ніхто в'їжджати не буде, як я в своєму житті всього добивав сам. Кожен з вас, я вас попереджав, кожен з вас у моїй партії має, у нашій партії, має шанс себе реалізувати і всього добитися, так як я добився. Кожен з вас може стати народним депутатом, яким завгодно. Але це залежить виключно від вашої роботи. Кожен з вас повинен пахати. Якщо хтось думає, що може заїхати до парламенту на моєму горбу далеко не заїдуть. Ви бачили, що трьох я тільки що із свого горба скинув. Тому я кожного з вас попереджаю. Наша партія сильна тоді, коли пахають. Кожен должен пахати, іти до людей, вигризати перемогу, до села, до міста, до кожної людини. А не сидять і думають, що дурний Ляшко зробить результат. Я не похож на дурного. І не дам нікому на шару отримати мандат, який коштує надзвичайно дорого. Тому що це довіра людей. Тому виборчий список ми зараз підкоригували. Я сподіваюся, що і Купрієнко, і Кириченко, і Вовк продовжать свою роботу в нашій команді в статусі моїх помічників. І мандат – це не чиясь приватна власність. Не моя і не ваша. Я попереджаю всіх, хто буде народними депутатами. Гриценко, Маковецька, Качур, Каліш, Сметана, Мірошниченко і всі інші. Місюренко, Авір'янов. Мандат – це не ваша приватна власність. І ніхто не може думати, що ви цей мандат отримали назавжди. Чи він вам з неба впав? Якщо не будете працювати, якщо не будете цінити, як отримали, так і втратите. І цей мандат вам дав я, Господь Бог і український народ. А не так, як хтось мені розказує, що я сам буду рішати, куди мені йти. Іди виграй вибори в село, потім будеш рішати, що тобі робити. А якщо ти мандат отримав по списку радикальної партії, значить підчиняйся рішенням партії лідера. Тому я всіх попереджаю. Це мандат у тимчасовому вашому користуванні. На 5 років, який вам дав я і українці, дадуть через 2 тижні. Та що не розслабляться і не думати, що це ваша власність. Ті, хто думав, вже залишаться без мандату. Вперед, брати і сестри, до світлої мети. Я оголошую закритим наш з'їзд. Дякую за прийняті рішення. Вони були дуже непрості, але я вважаю необхідні для того, щоб посилити роботу і вигризти перемогу. Я звертаюся до лідерів партійних організацій ще активніше працювати, тому що ви сьогодні отримали ще більший шанс. І головне урок, що кожен з вас, хто припинне працювати, може бути у цій ситуації. Всім зрозуміло. Дякую.